Вітаю всіх глядачів! Сьогодні ми з вами розглянемо систему опалення приватного будинку, яка може працювати в двох режимах. Режим перший – при наявності електроенергії і робота з насосами і вентилятором і автоматикою котла. І режим другий – у випадку відсутності електроенергії і робота системи опалення відбувається за рахунок гравітаційного переміщення рідини в трубах. Отже, що ми зараз бачимо? Ми зараз бачимо перед собою повну схему, яка зібрана поряд з твердопаливним котлом. Це відео буде складатися з трьох частин. Перша частина – огляд компонентів. Друга частина – принципи роботи і схема переміщення теплоносія. І третя частина – це висновки по відео. Починаємо. І так, починаємо огляд компонентів, що входять в нашу систему опалення приватного будинку. Зараз ми бачимо твердопаливний котел. Марка і назва торгової марки зараз не важлива, оскільки вони бувають абсолютно різні. Ключовою особливістю цього котла є те, що він може працювати вже з завода в двох режимах. Режим перший – це управління котла з автоматики, вентилятор. І режим другий, коли немає електрики, це управління котлом відбувається за рахунок механічного регулятора. Цей механічний регулятор реагує на температуру теплоносія всередині і через оцей от важіль, через ланцюжок, піднімає той лючок і відповідно в камеру згорання поступає більше або менше повітря і таким чином регулюється інтенсивність горіння. Далі по схемі. Твердопаливний котел із завода має свій запобіжний клапан. Номер 1. Далі по трубі, вихідна труба гарячого теплоносія, встановлена група безпеки. Йдемо далі по трубі. І ми підходимо до першого контуру, так званий малий контур руху теплоносія. Як він працює, ми будемо говорити далі. А зараз що в нього входить? Тут ми можемо бачити трьохходовий клапан, який налаштований з завода на температуру 55 градусів. Кран, фільтр механічних домішків, термометр, циркуляційний насос, кран. Знизу під цим контуром розміщений зворотній клапан і кран зливу теплоносія з системи. Далі, по ходу руху теплоносія, ми бачимо кран, вон там, і великий теплоакумулятор, який не поміщається весь в кадр. Також по ходу руху теплоносія ми бачимо вихід трубопровода на будинок, під яким розміщена група підмішування. В цю групу підмішування входять такі компоненти. Кран, далі за краном фільтр, якого не видно, потім циркуляційний насос, ще один кран. Тут ми бачимо терморегулюючу головку, де ми будемо налаштовувати температуру рідини, яка поступає в будинок. І датчик температури цієї термоголовки знаходиться ось в цій зоні під пластиковим кожухом. Ще раз, загальний вигляд. Зараз ми бачимо вузол підмішування. Отже, коли ми тільки розпалили котел, теплоносій в ньому нагрівається і починає підніматися по вихідній трубі вверх, переміщається сюди, по цій трубі опускається вниз до трьохходового клапану, далі йде циркуляційний насос і знов повертається назад в котел. Зараз ми бачимо маленький контур циркуляції теплоносія, який потрібен для того, щоб котел якомога швидше пройшов у цей період, коли він може бути пошкоджений зсередини низькотемпературною корозією. Відповідно, цей маленький контур циркуляції дозволяє котлу вийти на робочий режим приблизно за плюс-мінус 15 хвилин. Після чого цей маленький контур циркуляції починає працювати дещо інакше. А саме, в верхній частині виходить з котла вже температура вища, ніж 65, наприклад, 70 чи 80 градусів. І на подачу в котел ця температура вже не годиться. Для цього у нас і встановлений отут трьохходовий клапан. Він підмішує гарячу воду, яка має температуру вже вище, ніж 65 градусів, підмішує до зворотньої холодну воду, і далі в котел поступає температура вже 55 градусів. Чому 55? Оцей трьохходовий клапан, він із заводу налаштований на температуру 55 градусів.
Зверху подається гаряча вода температурою вище, ніж 65 градусів. Знизу подається так звана обратка, холодна вода. І на виході з трьохходового клапана температура теплоносія 55 або трошки вище градусів. І відповідно на вхід в котел завжди приходить теплоносій з температурою вище, ніж 55 градусів. В цьому і заключається суть роботи цього маленького контура опалення. Якомога швидше пройти період роботи котла, коли він може бути зсередини пошкоджений низькотемпературною корозією. Слідуюче питання, яке важливо обговорити, це для чого от в цій нижній частині стоїть зворотній клапан. Гарне питання, і давайте моделюємо ситуацію. У випадку, коли працює циркуляційний насос, то по принципу найменшого гідравлічного опору він би завжди ганяв теплоносій отак от, по цьому маленькому кругу. Насос, назад і знову на себе на насос. Так, він би працював у тому випадку, якби не було цього зворотнього клапану. Для цього він тут і стоїть. Цей зворотній клапан не дає можливість насосу ганяти ось по цьому маленькому контуру теплоносій. Завдяки цьому зворотному клапану насос подає теплоносій всередину котла. Також цей зворотній клапан, який ми зараз можемо бачити, ось він. Оцей зворотній клапан працює у тому випадку, коли відсутня електроенергія. Він також виконує свою функцію, дозволяючи із труби так званої обратки теплоносію поступати в котел. Після того, як наш котел вийшов на режим, на виході з нього виходить теплоносій з температурою приблизно 80 градусів. Хто як налаштовує, але це 70, 80, можливо 85 градусів. І далі наш теплоносій йде по ходу схеми і зустрічає ось таку розвілку. В нього є два шляхи руху. Перший шлях руху – це піднятися вверх і зайти в теплоакумулятор. Далі теплоносій опускається вниз і зворотньою трубою йде назад в наш котел. Також є і інший шлях. Зверніть увагу, що на цьому перехресті теплоносій йде також і прямо і подається в будинок. Але тут є одна особливість. Вона заключається в тому, що температура теплоносія, яка виходить з котла, близько 80 градусів. Нам не потрібно в будинок подавати таку гарячу воду. І відповідно нам потрібно зробити підмішування холодної води, так званої обратки, води із обратки, підмішування до тієї води, яка йде на будинок. І як результат, отут, в цій трубі, вверх, на теплоакумулятор, поступає температура приблизно 80 градусів. А отут, яка йде на будинок, температура теплоносія являється такою, яку ми налаштовуємо на термоголовці. Отже, зараз ми бачимо контур підмішування. Наближаємо. І яким чином працює наш контур підмішування. Ще раз, звідси, з котла, до цієї точки приходить вода з температурою 80 градусів. На будинок далі нам цю температуру не потрібно подавати, нам сюди потрібно подавати температуру приблизно 45, можливо 50 градусів. Для цього ми беремо обратку через насос, через терморегулюючу головку, ми подаємо от сюди вверх холодну воду з обратки. В цій зоні відбувається підмішування і на будинок вже йде теплоносій з тою температурою, яку ви задаєте на терморегулюючій голові. Слідуюче питання, яке важливо обговорити, це взагалі для чого встановлювати теплоакумулятор в схемі з роботою твердопаливного котла. Трошки теорії. Твердопаливний котел, коли виходить на робочий режим, в одиницю часу видає велику кількість теплової енергії. І в одиницю часу наш будинок всю цю теплову енергію споживати не може, і воно йому не потрібно, тому що в будинку буде жарко. Для цього ми і встановлюємо тепловий акумулятор. Що саме він дає? Весь надлишок енергії, яку не забирає на себе будинок, весь надлишок гарячої води він пропускає через себе і таким чином накопичує енергію от в цьому об'ємі води. Це означає, що коли наш котел перегорів і більше вже не виділяє тепла в систему опалення, наш теплоакумулятор починає виступати в ролі джерела теплової енергії. І коли котел вже не працює, потух і не гріє воду, тепла вода із теплоакумулятора поступає ось таким чином. Сюди, сюди і далі на будинок. Власне кажучи, коли котел вже потух і не працює, теплоакумулятор виступає в ролі котла
в ролі джерела гарячої води. Тобто він починає працювати в зворотньому напрямку. У випадку, коли котел працює, теплоакумулятор накопичує гарячу воду в себе, а у випадку, коли котел вже потух, рух теплоносія відбувається в зворотньому напрямку. Гаряча вода піднімається вверх, по цій трубі переміщається на точку підмішування і вже йде на будинок. У випадку, якщо твердопаливний котел працює без теплового акумулятора, виникає дуже неприємна особливість. Ви не можете використати максимальний коефіцієнт корисної дії, на який здатен ваш котел. Чому так відбувається? В певну одиницю часу ваш котел, наприклад, може видавати 100 Вт теплової енергії. Це приклад, насправді він видає значно більше. Отже, повернемося до нашого прикладу. Уявімо собі, що в одиницю часу ваш котел видає 100 Вт теплової енергії. При цьому ваш будинок в цю ж саму одиницю часу споживає не 100 Вт, а 20 Вт теплової енергії. І рівно стільки вашому будинку потрібно енергії, щоб підтримувати комфортну температуру проживання. І виникає неприємна ситуація. Котел виробляти може більше, а будинок споживає менше, чим потрібно в даний момент. І коли у вас немає теплового акумулятора, ви змушені ваш твердопаливний котел підтримувати в режимі тління, коли не відбувається ефективного згорання палива. І в цьому випадку, у режимі тління, котел працює дуже і дуже неефективно. Коефіцієнт корисної дії роботи котла в режимі тління настільки мізерний і низький, що про це навіть не варто говорити. Твердопаливні котли ефективні лише тоді, коли працюють на максимальних режимах. У режимі тління ви маєте забруднення димохода, ви маєте неефективне згорання дров, ви маєте постійне обслуговування котла, тому що в цьому режимі, в режимі тління, вам потрібно з певною періодичністю підкидати дрова. Навіть якщо ви загрузите котел наповну і підпалите його і залишите його в режимі тління, це самий неефективний режим роботи, який тільки можна уявити для твердопаливного котла. Тому висновок: твердопаливні котли повинні працювати з тепловими акумуляторами. Об'єм теплового акумулятора можна вирахувати, і в даній схемі опалення 500 літрів є оптимальним для будинку 120-150 квадратних метрів. В інших випадках цей об'єм теплоакумулятора може бути збільшений або навпаки зменшений. Но в цій схемі 500 літрів є оптимальним об'ємом для роботи саме з цим котлом. Ось такі висновки. Пробуйте, будуйте, все у вас вийде. Давайте зробимо декілька висновків по цьому відео. Висновок номер 1. Схема опалення, яку ви зараз бачите, дозволяє працювати в двох режимах. Коли є електроенергія, циркуляційні насоси працюють, і взагалом система опалення ефективніша. Другий варіант, коли немає електричної енергії, ця система дозволяє працювати завдяки природній циркуляції теплоносія. І як результат, будинок залишається обігрітим при відсутності електричної енергії. Другий висновок. Ця схема завдяки наявності ось цього вузла підмішування дозволяє регулювати температуру теплоносія, яку ми подаємо на будинок. І як результат, у нас в будинку ніколи не буває жарко чи холодно. У нас в будинку завжди та температура, яку ми налаштовуємо завдяки наявній термоголовці. Третій висновок. Наявність теплоакумулятора дуже і дуже позитивно сказується на роботі самого твердопаливного котла, тому що він завжди працює в одному режимі, в максимальному режимі, і максимально віддає енергію теплоносію, яка накопичується в теплоакумуляторі. А будинок в даний момент часу бере тільки стільки теплоносія, скільки йому потрібно, щоб підтримувати задану температуру. Твердопаливні котли, вони дуже не люблять працювати в різних перехідних режимах. Твердопаливний котел має максимальний коефіцієнт корисної дії лише тоді, коли він працює на максимальному режимі і коли він має можливість віддавати максимум енергії в одиницю часу. І, власне кажучи, наявність теплоакумулятора дозволяє реалізувати цю приємну особливість роботи твердопаливного котла. У випадку, якщо ви маєте твердопаливний котел без теплоакумулятора, вам доведеться кожних 20-30 хвилин ходити і підкидати дрова для того, щоб не допустити перегрів води, який виходить з котла. Звичайно, ідеальних систем опалення, напевно, і не існує. Але я буду радий, якщо ви проаналізуєте це відео, зробите висновки і в коментарях напишете свої думки стосовно того, що ви побачили. Всім гарного дня!